Мене звати Андрій, я координатор акції «Серце до серця» в місті Хуст. Ця акція врятує життя, на які збираються кошти для дітей. Тепер наше суспільство взяло собі напрямок, що збирають кошти на війну, на то. Так, вони добре це роблять, але всі забувають про дітей. Наша акція чисто збирає кошти для дітей. Цього року збираються кошти на реанімаційне обладнання для дитячих лікарень. В цій акції участвують волонтери. У кожного є такий ідентифікатор, на якому є фамілія, ім'я, на якому є підпис головного координатора. Також роздаються такі сердечка. І кожен волонтер збирає кошти в коробочку, які є опломбованими і відкриваються лише в кінці цієї акції під наглядом координатора цієї акції. Тобто кошти нікуди не втрачаються, вони йдуть прямо до дітей, йдуть прямо для закупівлі обладнання. Я сподіваюся, що щороку людей ставатиме все більше і більше, і допомога для дітей буде підтримуватися з усіх областей.